Дізнатись, що таке пласт, перша домедична допомога та сучасна зброя можна було на ярмарці партнерства під час святкування Дня молоді у Бучі. Також охочі могли спробувати себе у малюванні акриловими фарбами, взяти участь у фото-флешмобі та благодійній лотереї. Більше про День молоді на Київщині в нашому сюжеті. На ярмарку партнерства було представлено 4 локації. Всі присутні могли за бажанням. Із художниками намалювати акриловими фарбами портрет молоді Київщини, дізнатися про діяльність молодіжних центрів і спробувати надати першу домедичну допомогу. Побачити, що роблять пластуни Київщини та пройти міні-вишкіл у роботі з макетами зброї. Ось сьогодні головна задача – показати, настільки Київщина різноманітна в своїй молодіжній політиці. Дуже багато різних форматів, різних ідей і різних організацій, які дійсно працюють, починаючи від сфери національно-патріотичного виховання до молодіжної політики, і кожен з них є молодіжним працівником. Я більше пишаю, що за ці 6 років, які займаюся молодіжною політикою, я не вигорів, радію життю, радію своїй роботі, ходжу на роботу і працюю з радістю. Локації на ярмарку оглянув голова Київської обласної держадміністрації Василь Володін. І розпочав він із мистецького стрівка та доєднався до малювання. Будь ласка, руки. Хто за бажанням? Хто за бажанням? Я перша в черзі після голови. Володін розповів, чому для нього важливо підтримувати молодь. Навіть сьогодні заїхав сюди, це кардинально змінюється настрій. Ти дійсно надихаєшся цією енергією, молодістю. Молоді люди, це, я б сказав би, еліта нашої нації, яка намагається створювати, намагається розвивати нашу країну. Це насправді надихає і вселяє, скажімо так, оптимізм і впевненість у тому, що в нас дуже прекрасне майбутнє в нашої країни, в нашій області. Юнаки та дівчата змогли поспілкуватися з Василем Володіним. Їх цікавила не лише молодіжна політика, а й особисте. Зокрема, чи задоволений він своєю роботою. Буду максимально відвертим у відповіді. Мотивує той результат роботи, який ти бачиш. Оце той головний стимул і мотив, заради чого ти працюєш. Під час заходу найактивніша молодь отримала подяки та почесні грамоти від Міністерства молоді та спорту України. Від Київської ОДА 5 активістів нагородили відзнаками та грошовими преміями. Діана Прідьма серед них. І загалом я об'їздила, мабуть, громад, мабуть, 25 з тренінгами, де розповідаю про молодіжні ради, закликаю їх створювати. Якщо вони створюються, то я допомагаю проводити стратегічні сесії, модерую ці стратегічні сесії, допомагаю їм втілювати ті ініціативи та проекти, які вони хочуть, бо на початковому рівні це дуже складно. Діана поділилася емоціями щодо цьогорічного святкування Дня молоді. Враження прекрасні. Після карантину нарешті офлайн, тому що це неймовірно класно. Приїхали поспілкуватися, неймовірно прекрасна була ярмарка партнерства, де можна було поспілкуватися з молодіжними радами, молодіжними центрами, громадськими організаціями. Наприкінці свята всі охочі взяли участь у молодіжному фотофлешмобі, а учасники благодійної лотереї отримали призи від партнерських організацій. Анастасія Хазова, Дмитро Боднюк. Новини «Правда тут».